Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. За наявною інформацією, через високе виснаження особового складу та низький морально-психологічний стан, окупанти вимушені проводити часті ротації. При цьому від 30 до 40% окупантів, які вертаються з України живими, відмовляються повертатись у зону бойових дій. Через це російська влада вимушена відправляти до нас свіжі, необстріляні частини, які після зустрічі з нашими Збройними силами також швидко втрачають свій бойовий потенціал. Такими темпами окупанти дуже швидко виснажуть свою другу армію світу, а ті, кого залишають тут на довший строк, не витримують та самоусувають себе від життя, роблячи роботу наших військових трошки легше. Разом до перемоги! Слава Україні!